Далі з нами наступний наш гість Олег Дунда, народний депутат фракції «Слуга народу». Пане Олеже, ви з нами. Вітаю вас. Вітаю, вітаю, вітаю глядачі. Дякую. Отже, Сенат схвалив допомогу Україні. Все ніби чудово, все нібито прекрасно. Ми втішені, задоволені. До жовтня про цю військову допомогу, про підтримку ми можемо вже, так би мовити, не думати. Але що після жовтня, що на наступний рік? Адже Сполучені Штати, там вже десь із середини літа будуть жорсткі виборчі кампанії, і їм може знову стати не до нас. І питання підтримки знову стане в повний ріст. Тобто, що зараз, на чому треба зараз варто акцентувати увагу, щоби не було цього провалу, який ми спостерігали останні півроку з підтримкою США? Пане Віталій, ви дуже влучно поставили питання. Якщо ми вирішимо, що от Байден вчора підписав до цього проголосував Конгрес і Сенат, і цього достатньо, і будемо чекати жовтня, то повірте, у нас в жовтні, в листопаді будуть великі проблеми. Дуже великі проблеми. Якщо ми хочемо виграти цю війну, наша робота не повинна зупинятися ні на жодної хвилини. Тобто, про що я говорю? Ми не можемо постійно розраховувати на наших партнерів. Звісно, вони нам допоможуть, безумовно, але велику частину роботи ми повинні зробити самі. Тобто, ми повинні з вами, ну, з вами, з державою, з суспільством, зробити такий міцний мінімальний фундамент, на базі якого повинна ґрунтуватися наша перемога. Велику кількість озброєння, про те, що, до речі, нещодавно було заявлено, там, законтрактували на півтрильйона гривень безпосередньо в українських виробників зброї, ми повинні більшу частину озброєння, в тому числі, як і заявив той же Кулеба, виготовляти безпосередньо у нас в Україні. Тоді ми станемо більш-менш незалежними і не будемо так по півроку, по кілька місяців чекати, що ж проголосують в Конгресі або парламенті Великобританії, або Бундестагі Берліну. Це по-перше. По-друге, що ми повинні зараз відпрацьовувати, ми вже почали працювати, це те, що ми повинні пояснити нашим західним партнерам, що вони вже у війні. Що ця війна не лише є війна України за свою незалежність. Ні. Це загальна глобальна світова війна, скажімо так, західно-демократичного миру проти антиамериканістичних таких тенденцій, рухів, які очолюють там Китай і Росія. І Україна є лише частиною цієї боротьби. І від того, хто виграє ці війни, багато буде залежати майбутній світоустрій і міжнародний світ безпеки. Якщо ми їм пояснимо, ми повинні їм пояснити ще один момент, чим ми займаємося. Безпосередньо у мене в Вашингтоні стосовно цього були розмови, що Європейський Союз вимушений, і йому необхідно почати розвертання своєї економіки на військовий лад. До речі, про те, що говорив там нещодавно Ріші Сунак. І відновлення свого ВПК і військового виробництва безпосередньо в Європі. Для нас, ми повинні усвідомити, що для нас Європейський Союз не тільки економічний партнер та мета, куди ми хочемо потрапити, а в першу чергу це для нас станом на сьогодні це тил, який не можна уразити. І відповідно він повинен бути тим тилом і постачанням того озброєння, яке нам потрібно. Відповідно, ми повинні допомогти їм розробити програми по відновленню їх ВПК безпосередньо в Європейському Союзі і знайти фінансування по це відновлення. Як один з можливих варіантів, і це, до речі, з цим в Вашингтоні погоджується, до речі, я нагадаю, що Вашингтон нещодавно проголосував, Конгрес проголосував про те, що частина заморожених активів Росії повинна бути конфіскована. В Європі, на жаль, такого можливо не можна зробити. Там є окрема думка Парижу і Берліну. Але що можна зробити? Можна ці 300 мільярдів, які там заморожені, у вигляді довгострокових кредитних інструментів на 30-40 років використати для фінансування озброєння ВПК України і Європейського Союзу. Це те саме джерело, яке може бути використана політиком Західної Європи без зниження соціальних дотацій і гарантій, які зараз існують у них. І на це вони, скоріш за все, погодяться. І це те, що ми можемо запропонувати, і те, на чому ми маємо працювати, для того, щоб ми з вами там разом, умовно, хтось там в Києві вдома на дивані, хтось безпосередньо по Вашингтону, не бігали в жовтні-листопаді і ще раз не просили, вимагали ще одного пакету фінансування. Ну, зараз Європа, схоже, зовсім інше питання обговорює. Зараз в Європі вже несеться тема від МЗС, яку підкинули
з останньої ініціативи пов'язана. Так, ну як не прикро, але от, так, і вже в Польщі сказали навіть про те, що готові наших чоловіків відправляти до України. Так, знаєте, цікаво вийшло, поляки вмить за це схопилися і переключили увагу від тих проблем, які є на кордоні, що їхні фермери блокують. Зараз всі тепер поляки обговорюють, так, а чого дійсно українців стільки тут у нас по Польщі ходить, що з ними робити, давайте якось, може, їх висилати будемо. Там вже і Литва до цього нібито збирається підключитися. І ці наративи полетять зараз по Європі. І виходить так, що ми самі підіграємо в ситуації, коли залежні, підіграємо такими необдуманими, як на мене, кроками, підіграємо російській пропаганді, яка вже схопилися за це, вже все понеслося в нашому інформаційному просторі, в європейському інформаційному просторі. Як це зупиняти? Ну, те, що там зробив ЗС, я розумію їх намагання. Але з точки зору ефективності, там ефективність близька до нуля. Ми ж розуміємо, що щоб ми зараз робили з паспортами, все ж таки ті біженці, які втікали від України, які не хочуть захищати України, в будь-якому вигляді. Тобто ми не говоримо зараз про фронт, вони навіть жити в Україні станом на сьогодні не можуть. Ну, там ж багато українців, до речі, з Львівщини, Закарпаття. Ну, які ризики для умовного закарпаття або львів'янина є там за останні два роки? Ну, невеличкі. Ризики є, одно... пане Олеже, ризики є, але вони точно менші, ніж ті, хто живе в Харкові чи Запоріжжі. Безумовно, але таких людей, які з західних регіонів втекли до Польщі, Словаччини або Німеччини, дуже і дуже багато. На жаль, це прикро. Але з іншого боку, ми усвідомлюємо, що навряд чи до завершення війни ці українці повернуться. Що б ми не робили, вони, скоріш за все, до України не повернуться. Тобто, і в даному випадку це ми повинні сприймати як факт, ну як погоду на вулиці, відповідно, яку ми змінити, на жаль, прикро, не можна. Відповідно, в даному випадку ми маємо придумати інший функціонал для наших оцих біженців. Як Україна може використати їх там безпосередньо в європейській спільноті. Гуртувати їх, залучати їх до пропагандистських, до інформаційних кампаній. Залучати їх до мітингів, використовувати їх як такі мережа для розповсюдження інформації про Україну. А те, що зробили таким чином, ну фактично ми більше військовослужбовців не отримаємо, але використовувати їх в подальшому для просування інтересів України ми так само не зможемо. Це був, скажімо так, не дуже коректний хід, ну маємо те, що маємо. Стосовно майбутнього впливу на польське суспільство або на литовське, я думаю, що через тиждень-два про це там польська спільнота про це вже забуде. Там будуть інші абсолютно питання, які більше цікавлять, ніж ці події, які зараз показують по ТВ. Ну, але з іншого боку, ми зараз знаходимося в складній ситуації внутрішньо і зовнішньо. Ми розуміємо виклики, які стоять найближчим часом, зокрема пов'язані з тією самою мобілізацією. Зараз ця річ, яка прозвучала від МЗС, вона фактично занурила країну у чергову дискусію, кого захищати, чи тих, хто на фронті два роки безперервно воює і хочуть якось відпочити, і там питання демобілізації для них хоча б якесь. Або питання права і справедливості для ухилянтів. І, ну, в принципі, ми ж розуміємо, що це зашкодить безпосередньо самій ситуації в державі, в Україні. Тоді в когось виникає хоча б елементарне, ну, бажання проаналізувати наслідки своїх дій. Чому люди, які займаються державною політикою, не здатні скласти 2 плюс 2? Віталій, я вважаю, що взагалі така дискусія про стосовно ухилянтів мобілізованих, вона є шкідлива, вона недоречна, вона є неефективна. Чому, я поясню? Бо ми повинні усвідомити собі одну важливу річ. Скільки б людей ми не мобілізували, все одно Росія мобілізує більше. У них ресурсна база, і в тому числі з точки зору військовослужбовців, набагато більша. Ми не можемо і не маємо права воювати за рахунок кількості людей. Ну, це шлях у прірву. Єдине, що ми можемо зробити, яким шляхом ми можемо перемогти, це зміна структури економіки на військову економіку. Це, скажімо так, участь кожного громадянина в боротьбі за незалежність. Боротьба за незалежність – це не тільки тримати зброю в окопах. Боротьба за незалежність – це робота, наприклад, на ВПК, робота в економіці країни і забезпечення спроможності України боронитися. Бо я наведу невеличкий приклад. Він, з одного боку, він здається, що він до війни не має жодного відношення, але він безумовно впливає на нашу спроможність. За результатами 2023 року дефіцит
український дефіцит торгівельного балансу з Польщею мінус 3 мільярди. Це ті гроші, 3 мільярди, які вимиваються з золотовалютного запасу України, які можна було використати, я вибачаюся, не на купівлю молока та одягу, а яку можна було використати на купівлю зброї. 3 мільярди – це за нинішнім курсом там, понад 100, десь близько 120 мільярдів гривень. Це велика сума. Це четверта частина тих грошей, які вже законтрактовано на купівлю зброї безпосередньо в Україні, тільки в Україні. Це тільки з Польщею. А загальний дефіцит торгівельного балансу України за 23 рік десь 28 мільярдів. Ну, велика сума, за яку зброю можна... От, щоб порівняти, в Російській імперії загальний бюджет Міноборони складає десь приблизно на армію, на війну, десь приблизно 100 мільярдів. А ми 28 мільярдів викидаємо на закупівлю побутових товарів за кордоном. Це ті товари, які ми можемо виробляти в Україні. Ну, ми не можемо молочку виробляти. Ми не можемо виробляти одяг? Звісно, можемо. То чому ми цього не робимо? Саме участь наших українців в цій роботі, яка, здається, вона не цивільне постачання, на цивільний ринок, але фактично воно так само впливає на нашу оборонну здатність. Тобто фактично ми повинні прийти до того, що економіка мусить працювати на внутрішню спроможність захищатися від агресора в будь-якому вигляді. А це передбачає повне перезавантаження економічних відносин безпосередньо в Україні. От на цьому потрібно сконцентруватися, розмовляти і змінювати систему, а не казати, скільки нам мобілізованих потрібно. 100 тисяч, 120, 300 тисяч. Або де ми їх будемо брати? Ми все одно ніколи відповідної кількості мобілізованих не наберемо. Просто по математиці, бо в Росії їх більше. А от виграти за рахунок ресурсів за допомогою наших партнерів, безумовно, можливо, і є великий шанс. Ще ж, Олеже, почули вас. Дякую вам за участь в програмі, за коментарі. Олег Дунда був з нами, народний депутат фракції «Слуга народу». Спасибі вам.